На жаль, сьогодні грозові хмари знову над нашою державою. І тому мудрість, знання ветеранів, ветеранів праці, ветеранів війни, які своїм героїзмом збудували наше місто, які захистили нашу державу тоді, сьогодні потрібні молодому поколінню. Тому влада і громада, громадські організації мають зробити все сьогодні, що від них залежне, щоб гідно зустріти 70-ту річницю Великої Вітчизняної війни, перемоги. Я хочу побажати всім нам здоров'я, злагоди і, саме головне, мирного неба над головою. Дякую. Дорогі ветерани, шановні чернівчани, щиро вітаю вас з нагоди 71-ї річниці визволення міста Чернівців. Звільнення рідного міста – це нова сторінка в історії кожного мешканця міста. Ми до сьогоднішнього дня пам'ятаємо і будемо пам'ятати героїчні подвиги наших батьків, наших дідів, де героїчною своїми поступками і ціною мільйонів життів вони здобули перемогу над фашистськими загарбниками. Ми сьогодні гордимося нашими новими героями, які боронять від теж окупанта на сході України. Ми дякуємо їм за те, що вони борються за цілісність нашої держави, за майбутнє наших дітей, за майбутнє України. Я щиро вітаю всіх присутніх тут, щиро вітаю наших ветеранів, бажаю всім мирного неба, здоров'я і Божого благословіння.